і питання видобутку корисних копалин місцевого значення також в цьому питанні приділяється відповідна увага. І особливо, що стосується порушень. Будь-які порушення, інформація про будь-які порушення, які надходять до обласної державної адміністрації, відповідно, ця інформація додатково збирається аналітика щодо наявності або відсутності необхідних дозволів на видобуток цих корисних копалин. По-друге, ці питання розглядаються залученням громадськості на екологічній комісії обласної державної адміністрації, куди запрошуються також і правоохоронні органи. Крім того, після розгляду на комісії, після проведення фактичної перевірки тих обставин, які викладені в цих зверненнях, ці всі звернення оформлюються або у вигляді заяви про вчинення злочину і направляються до правоохоронних органів, або безпосередньо ці матеріали направляються до правоохоронних органів. Я можу тільки здогадуватись, ви не казали саме про яке місце видобутку йдеться мова, але якщо це прочуто, ми кажемо так, тоді це питання безпосередньо за вашої участі, дякую вам за активну позицію, воно також розглядалось на екологічній комісії. Як відомо, там порушено кримінальне провадження і наразі тривають слідчі дії.